Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІнТБ. В студії для вас працює Мар'яна Томяк. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Тернопільські правоохоронці знову їдуть на схід. Одеський скандальний концерт Ані Лорак згадали місцевим міліціонерам. Сім'ї загиблих учасників АТО отримують грошову допомогу. Військовиків з Тернополя хочуть звільнити від оплати комуналки. Ще кількадесят правоохоронців сьогодні відправили із Тернополя на схід. Там вони замінять своїх колег, які вже тривалий час служать в зоні АТО. Проводжала міліціонерів і наша Ірина Худоба. Ще одну групу правоохоронців відправили на схід України. Там вони потраплять у розпорядження антитерористичного центру, де служитимуть далі, визначать вже на місці. Чоловіки розповідають, забезпечені всім, чим треба. Ми вже їдемо на перший раз, це вже наша друга ротація. Знаємо вже, які умови, знаємо наші спецзасоби, було все перевірено, повністю все. Так що ми захищені всім, чим необхідно. Настрій бійців бойовий, всі готові захищати суверенітет України і цілісність держави. На сході правоохоронці замінять своїх колег, крім тих, які виявили бажання залишитися ще на один термін, кажуть в обласній міліції. Основні завдання – підтримка правопорядку та несення служби на блокпостах. Інколи участь у зачистках звільнених від терористів населених пунктів. В основному зведені загони формуються із числа добровольців. Шостий зведений загін, в основному їдуть це люди, які виявили бажання добровільно виїжджати. Є розуміння сторони і батьків, родин, дружин. Вони розуміють, що треба забезпечити правопорядок, бо кожен день звільняються населені пункти, звільняються міста населені, йде мирний процес, треба забезпечити правопорядок. Проводжати захисників у дорогу приїхали рідні та друзі. Перший раз, як він їхав, то це для мене була дуже, дуже погана новина. У мене така істерика була, що... Ми навіть дуже посварилися перед його від'їздом, бо я не хотіла, щоб він їхав. Ну, але що я могла зробити? Він і сам, можна так сказати, хотів їхати. Мусить хтось їхати. Як зараз всі повідмовляються, то хто буде захищати нашу Україну? Не може так бути, щоб... Хоча я не дуже хочу, щоб він туди їхав, страшно. Проводити чоловіка Наталя прийшла з маленьким синочком. Каже, хлопчик все відчуває і дуже сумує, коли тата з ним нема. Бачу фотографію і такий сумний так сяде, і тато, що сприймає так само. Він відчуває те, що тата нема. Як він приїхав, то такої радості було, що мене навіть там не треба було. На відправку прийшли і представники місцевої влади. Я дякую всім тернополянам, всім небайдужим, які постійно жертвують свої гроші для того, щоб підтримати українську армію. Працівники міської ради, депутати також і працівники комунальних підприємств зібрали свої особисті кошти. Сьогодні для тих, хто вирушили в ротацію, ми передали саперні лопатки, плащ-палатки, передали бронежилети, берці, інші обладнання, які необхідні. На превеликий жаль, немає в достатній кількості наявності всього необхідного обладнання. Є таке, яке потрібно чекати тижнями, тому то, що є готове, то продаємо вже. Решту, що буде докупатися, що буде продаватися додатково. Наразі, кажуть в обласній міліції, в зоні АТО знаходиться майже 150 правоохоронців та військових з Тернопільщини. До виїзду трохи згодом готується ще кілька десятків працівників міліції. Ані Лорак згуртувала активістів не тільки Тернополя. Сьогодні під обласною міліцією молоді люди вимагали відправити у відставку міністра внутрішніх справ України Арсенія Авакова. У багатьох містах нашої держави відбулись схожі протести, а все через події 2 серпня в Одесі. Бойкот концерту Ані Лорак, який призвів до бійки правоохоронців з активістами, відгукнувся навіть у Тернополі. Сьогодні під стінами обласної міліції молоді люди вимагали відставки міністра внутрішніх справ України. Відставки Авакова! Відставки Авакова! Активісти принесли під стіни міліції шини та імітовані коктейлі Молотова, які мали б нагадувати цьогорічні лютневі події. Також молоді люди прийшли із списком вимог, які просили передати до столиці, і вимагали рішучих змін у правоохоронній системі. Проведення ретельного розслідування всіх резонансних злочинів, вчинених співробітниками Міністерства внутрішніх справ. Друге, перевірка прихильності до сепаратизму всіх співробітників МВС. Третє, негайного звільнення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх співробітників силових відомств, що вчинили злочини щодо мирних громадян, зокрема, під час відомих подій в Одесі 2 травня. У свою чергу відповідь начальника обласної міліції не забарилась. Він намагався заспокоїти активістів. Будь-яке надмірне використання сили не несе оправдання.
Є позиція міністерства з цього приводу. Воно озвучено на центральних засобах масової інформації, що проводиться службова перевірка, і відносно працівників міліції, керівників, які давали команду, буде поставлене питання звільнення їх з органів внутрішніх справ. Це однозначно і воно, думаю, не підлягає обговоренню. Нагадаємо, що в Тернополі Ані Лорак повинна була виступати ще у травні, проте концерт свій відмінила. Соціальний захист військовослужбовців, мобілізованих у зону АТО та членів їх родин, посилили. Які державні гарантії можуть отримати учасники бойових дій на Сході – далі у сюжеті. Держава візьме під захист учасників АТО. Вже внесено зміни до близько двох десятків законодавчих актів. Відповідно, українські бійці мають змогу отримати ряд пільг, кажуть в облдержадміністрації. Це стосується змін як в пенсійному забезпеченні, як в житлово-комунальному, де знижки на комунальні послуги і квартплату доводяться до 75%, так і отримання житла, чергу на житло, отримання кредитів на індивідуальне будівництво, отримання земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво. За всіма мобілізованими на військову службу зберігається місце роботи, посада та середній заробіток. Разом з тим вони набувають юридичного статусу військовослужбовців. Відтак отримуватимуть відповідне грошове забезпечення. В першу чергу військовослужбовці отримують грошове забезпечення на рівні з контрактниками. Ті військовослужбовці, які знаходяться в зоні АТО, вони отримують 100% винагороду, тобто подвійне грошове забезпечення своє. Учасників військових дій в зоні АТО також безкоштовно лікуватимуть, однак наразі лише у вітчизняних медичних закладах. У випадку встановлення інвалідності бійці отримують статус інвалідів війни. На сьогоднішній день пенсія встановлюється в розмірі 40% грошового забезпечення загиблого військовослужбовця. Крім того, родина також отримує відповідний статус членів сім'ї загиблого чи померлого ветерана війни згідно з цим же ж самим законом про статус ветерана війни і гарантії їх соціального захисту. Їм надається також і 50% пільга по оплаті комунальних послуг, палива в межах на розпоживання. Якщо ж трапиться найгірше, то хоч ніякі пільги не замінять батька чи чоловіка, обіцяють, родину загиблого напризволяще не залишать. В такому випадку сім'ї призначається пенсія по втраті годувальника та знижки на оплату комунальних послуг. І відповідно призначається пенсія в розмірі від 60 до 100% грошового забезпечення в залежності від групи інвалідності. Окрім того, для інвалідів війни є також цілий ряд більше 27 соціальних гарантій. Це є і пільги на, по комунальних послугах, це 100% зниження від вартості в межах норм споживання, це і пільги по зв'язку, це і, знову ж таки, забезпечення ліками. Крім того, такі сім'ї отримують і разову грошову допомогу. Її розмір сталий – 609 тисяч гривень і не залежить від звання, посади чи вислуги років, а також від виду військової служби загиблого. Звільнити учасників антитерористичної операції від сплати комунальних послуг не на 75%, а взагалі мають намір у Тернополі. З відповідним дорученням виступив міський голова Сергій Надал. Зараз розробляється проект, як це повинно бути зроблено. Тобто підключені комунальні служби, водоканал, теплокомуненерго, підключені ЖЕКи. Розробляється система, яким чином зробити відшкодування, компенсацію тих витрат, які понесуть вони, для того, щоб звільнити учасників АТО, членів їхніх сімей від сплати комунальних платежів, як мінімум, до кінця 2015 року. Втім, на плечі інших тернополян сплата платежів військових не ляже, запевняє міський голова. Все виключно за кошти комунальних підприємств чи з міського бюджету. Аби така ініціатива вступила в силу, потрібно, щоб її підтримали депутати на сесії, яка відбудеться всередині серпня. Додамо, нещодавно схоже рішення прийняли і у Львові. Прирівняти бійців, які були і зараз перебувають у зоні антитерористичної операції, до учасників бойових дій вимагають активісти Автомайдану. Для цього збирають підписи у різних містах України. Чи підтримує громада таку ініціативу в Тернополі, розкаже Тарас Бурак. Прирівняти військових АТО до учасників бойових дій, які зараз відстоюють честь та гідність української держави на Сході, незалежно доброволець він чи ні, вимагають активісти тернопільського Автомайдану. Вслід за багатьма містами Західної України збір підписів з такою вимогою проводитимуть у Тернополі до п'ятниці. Акція має назву «Брат за брата». Їх прописують як охоронці громадського порядку, а не учасники бойових дій. Тобто ви бачите пільги, які надаються учасникам бойових дій, а які пільги надаються охоронцям громадського порядку. Ну і ми можемо зрозуміти, які охоронці громадського порядку, якщо
там реально йде війна. Тобто ми вимагаємо, збираємо підписи в людей, вимагаємо від президента, щоб усіх людей, всіх бійців, які приймали участь у зоні АТО, щоб їм всім було надано звання учасника бойових дій. Тобто зі всіма витікаючими звідти наслідками. У центрі міста, наче на виставці, демонструють набої, якими стріляють по наших хлопцях у зоні АТО. Також там можна побачити, чим відстрілюються українці. Активісти привезли з сходу кусочок граду, кусочок міни і патрони великого калібру. Це на зразок то, чим обстрілюють наших бійців. І з боку стоїть маленький снаряд і калібр 7,62 гільзи. Це чим відстрілюється. Тобто наші бійці, які йдуть воювати зараз у зону АТО, вони навіть не мають права на спецзасоби. Тернополяни в один голос кажуть, таку ініціативу Автомайдану підтримують. Адже у хлопців на сході велика місія – відстояти цілісність і незалежність України. За це їм мають бути вдячні усі. Чому хлопці мають бути незахищеними і мають бути без ніяких прав? Їхні права повинні захищатися. Вони воюють за нас, вони охороняють нас, наше життя. Це наша країна. Тому там є мій підпис. У мене похресник на Східному фронті. І я дуже за них переживаю. Я хочу, щоб якщо вони будуть поранені, чи не дай Боже, люди втратять годувальника, щоб ці сім'ї були захищені, ці діти, тому що там багато дітей. 20 років, я вважаю, то дитина, а він нині нас захищає. Він повинен мати всі права, що військові, що доброволі, що Національна гвардія, немає різниці. Вони нас захищають, і їм потрібно від нас теж якась подяка і вдячність. Треба підтримати хлопців. Їм же ж важко буде після цього. І вже психологічний цей стан після того, як після цих боїв, що хлопці там зараз переживають. Це ж не так просто, як їх 20-річних хлопців обстрілюють разом з тим, що є. Збір підписів у Тернополі триватиме до п'ятниці у різних куточках нашого міста. Потім ініціативу Автомайдану продовжать у Чернівцях. Збільшення зимових канікул та навчання по суботах прогнозують учням Тернопільщини. У зв'язку з можливим припиненням постачання газу в Україну, Департамент освіти вирішив відкоригувати навчальний рік. Аби вчасно здати іспити та зовнішнє незалежне оцінювання, уже з вересня школярі можуть працювати на один день більше. Чи не проти таких змін учні, знають наші кореспонденти. Навчання в освітніх закладах області, як і щороку, розпочнеться без змін. За парти учні сядуть не раніше 1 вересня, кажуть в департаменті освіти. Та зважаючи на ситуацію, яка склалась в Україні, відкоригувати навчальний план все ж повинні. Газу немає, в нас 847 навчальних закладів по області, тільки середньої школи. За попередніми підрахунками, якщо ми, скажімо, один місяць не будемо вчитися, це будуть зимові канікули, то приблизно до 3,5 мільйонів кубометрів економиться газу. Серед можливих пропозицій уроки в суботу. Це дозволить учням продовжити зимові канікули та не відставати у навчанні. Та рішення ще не точне, кажуть в обласному департаменті освіти. Аби воно набрало чинності, його має затвердити міністерство. На даному етапі освітяни радяться з експертами та вивчають суспільну думку. Це буде дуже важко, тільки один вихідний. Надіємося, що будуть скорочені уроки, да? В суботу. Добре, мені здається, це і для дітей добре, бо всі так люблять зимові канікули, і це буде набагато довше. Варіант навчатись дистанційно також розглядають в департаменті освіти. Аби вчасно здати іспити та зовнішнє незалежне оцінювання, зі своїми педагогами учням пропонують спілкуватись у мережі інтернет. Тобто під час цих канікул все одно учень буде мати контакт з своїм педагогом, з своїм вчителем і буде отримувати завдання, буде їх виконувати, будуть спілкуватися чи будуть відеоконференції. Батьки учнів розповідають, готові йти на зустріч освітянам. Позитивно в зв'язку з тим, що проблеми з опаленням зимовий період. І зимою треба зробити на цілий січень канікули дітям. І треба віднести до цього з повним розумінням цієї ситуації. З вищими навчальними закладами, кажуть, департаменті освіти простіше. Вони самостійно можуть коригувати період канікул. Сесія в них зимова, весняна. Вони можуть так ущільнити і починати, наприклад, там на початку грудня, це вже буде сесія. Але це вже, скажімо, не є аудиторна робота така, це є вже здача, перездача. Аби розповісти та підготувати до подій в Україні, кажуть в департаменті освіти, учням відповідальніше будуть викладати дисципліну «Захист вітчизни». Включити освітяни хочуть також уроки спелеології та скелелазіння. Інформація про готелі, заклади громадського харчування, історія Тернополя, новини, курси валют та багато іншого – і все на одному сайті. У міській раді попередньо презентували інтернет-ресурс про наш обласний центр представникам різних сфер діяльності.
Залучити до співпраці та використовувати інформацію про той чи інший заклад мають на меті розробники сайту tornopiltravel.com. Зараз ресурс вже налічує чимало корисної інформації, яку можуть використовувати як тернополяни, так і гості міста. Інформація про готелі, інформація про туристичні компанії, інформація про туристичні маршрути, інформація про історію міста Тернополя, інформація про студентське життя міста. Ми приділяємо на цьому сайті багато уваги студентам, приділяємо, тому що Тернопіль – студентське місто, у нас дуже багато фестивалів в Тернополі відбувається студентських, перш за все, і тому студентська спільнота активно долучилася до розробки цього сайту. Також на сайті розмістили розклад та маршрути, по яких курсує громадський транспорт нашого міста. Розробники подбали і про те, щоб туристи не заблукали, тому розробили путівник, яким також можуть скористатися на ресурсі. Це, з чим ми зустрічаємося кожен день, тому що до нас приїжджає маса людей і всіх їх цікавить перше запитання, якщо починають спілкуватися з туристами, куди можна піти і що подивитися в місті. Це якраз те, що ми бачимо, це дуже добре, я рахую, вчасно і поможе людям. Також на сайті планують розміщувати останні новини міста, прогноз погоди, курси валют. Ми живемо в інформаційному, скажімо, часті, і відповідно інформація дуже потрібна для того, щоб пропагувати місто. Місто багато зараз робиться про події, обмінюватися інформацією. Це ми відчули не тільки в Тернополі, але взагалі в світі питання, які навіть стосовно України відбуваються. Я думаю, це питання надасть допомогу як туристичні фірми, можливо, налагоджувати контакти, так відповідно готелям завантажувати туристами. Наразі на сайті можна почитати тільки українською мовою, проте спеціалісти працюють над адаптацією інформації англійською та польською. До наповнення сайту можуть долучитися і самі тернополяни. Для цього варто звернутися з пропозиціями у міську раду. Офіційну презентацію ресурсу планують провести на День міста. Це всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.